Вітаю вас, друзі! Всім доброго дня! Напишіть, чи все окей по звуку і по картинці, як у вас справи, звідки ви, і будемо починати. Будемо із вами сьогодні говорити про ті протести, які відбуваються досі в Україні, тривають вже більше тижня. Про те, яка реакція президента на ці протести, і що на нас із вами може чекати далі у зв'язку з тим, що поки що, принаймні, так виглядає, що міністром оборони Михайло Федоров не буде, але це не точно. І перш ніж я з вами про це поговорю, то прошу закинути на русоріз. У нас зараз більше 50 мільйонів боргів, а ми працюємо за такою моделлю, що ми даємо виробникам запити підрозділів, вони їх відвантажують, дрони, тобто вони одразу їдуть на фронт, а ми платимо тоді, коли встигаємо на це зібрати кошти, і тому в нас є боргове навантаження і немає складів у нашого фонду. От, і зараз більше 50 мільйонів, я у себе в Телеграмі, до речі, підпишіться на нього, я у себе в Телеграмі писав про розмір боргу. Ми його насправді можемо закрити, якщо кожен закине там менше 100 гривень. От, кожен підписник. Тому закиньте на русоріз, реквізити є в описі до цього відео. Ну і на канал підписуйтеся також. Отже, господи, всі останні дні хочеться просто отак от хапатися за голову і просто кричати від того, що несеться, від того, що відбувається у нас в країні. Але, на жаль, це не конструктивно, це не вихід. Ось. І люди виходять на протести. Виходять на протести постійно, кожен день, інколи більше, інколи менше. От вчора люди знову зібралися і в Києві, і в Одесі, і в Харкові, і в Запоріжжі, і в багатьох інших містах. Ось як це було. Та, там, до речі, ви могли бачити правильний заклик задонатити на русоріз, рекомендую до нього дослухатися. Отож, люди виходять на протести, навіть попри те, що це триває більше тижня, от, без координації, організації, вертикалізації, на горизонтальній взаємодії. Люди виходять, тому що їм болить, тому що вони відчувають несправедливість, тому що вони не розуміють, чому не повертають Михайла Федорова на посаду міністра оборони України, із яким у багатьох українців були пов'язані великі надії на зміни в російсько-українській війні, на позитивні зміни, які можуть нам допомогти виграти війну за нашу незалежність і за наше існування. Втім, реакції на протести, які тривають, зараз немає. Була одна реакція, яка полягала в тому, що президент Володимир Зеленський звільнив головнокомандувача Сирського і призначив новим головнокомандувачем Збройних сил України Михайла Драпатого, але це була одна із вторинних, похідних вимог протестів насправді. Та основна вимога була повернути Михайла Федорова на посаду міністра оборони, і саме через це люди спершу і вийшли. Вже потім додалася вимога відправити Сирського у відставку. Інші вимоги навіть були, тому що у людей вже накопичилося, людям наболіло те, що в нас відбувається в країні, але основна вимога була повернути Федорова, і ця вимога не виконується. Рішення немає. Ми знаємо, що президент, він публічно про це говорив, пропонував Михайлові Федорову стати або радником, або віце-прем'єром із питань розвитку військових технологій, здається, так це називається, але Михайло Федоров відмовився. І я розумію, чому насправді, тому що бути віце-прем'єром із
різних питань – це не те саме, що керувати міністерством. Все ж таки для того, щоб показувати дійсно результативність і ефективність, а я, як людина, яка працювала з Михайлом, можу точно сказати, що він в першу чергу націлений завжди там на досягнення реальних конкретних результатів, а не на сам процес. Ось. То немає сенсу погоджуватися на те, щоб бути радником чи віце-прем'єром. Це не робоча, як на мене, конструкція. Навіть при збереженні там старої команди і так далі. Ось з заступників в міністерстві все одно буде інший міністр оборони, і він буде визначати, що має робити Міністерство оборони, не віце-прем'єр. Це важливо розуміти. Реакції на протести немає зараз. Немає публічної комунікації ніякої на те, що протести тривають. Натомість ми бачимо на сторінці Володимира Зеленського комунікації кожен день про те, що він там разом із Хмарою провів одну зустріч, іншу нараду, тощо. Я думаю, що це просто така артикуляція додаткова до суспільства на те, що от рішення отаке і воно не зміниться. Принаймні, це так виглядає зараз. Ще пару тижнів тому в нас наша державна система, яка працює в умовах повномасштабної війни, так-сяк якось та й працювала-їхала. Були тертя, були конфлікти, можна знову ж таки згадати про те, що Генеральний штаб і пан Сирський, поки він був головкомом, вони чинили спротив роботі Міністерства оборони, але в нас принаймні був міністр оборони, в нас воно працювало. Зараз же ми опинилися в військово-політичній кризі, люди на вулицях, система розбалансована. Клименко, який мав стати міністром оборони за першопочатковим планом, як я розумію, відмовився від цієї посади, його мало не загубили десь. Зараз він буде секретарем Ради національної безпеки та оборони. Але ж був секретарем Умєров. Умєров тепер не буде секретарем, тепер він буде, про посаду його я так і не зрозумів з вчорашніх комунікацій, але було сказано, що він тепер буде відповідати за дронові угоди і за антибалістичну програму Фрея. Чому за це не відповідало би Міністерство оборони, я не розумію. Але вже є як є. Тобто, от якось отак воно все сталося. Дурня. Що ще сказати? Створили кризу на рівному місці, і тепер немає розуміння, як із неї вийти. Частково людей заспокоїло теж те, що призначили Драпатого. Але це не вихід із ситуації, на жаль. Тож, які реальні причини відставки Михайла Федорова? Я думаю, про це теж треба сьогодні трошки детальніше поговорити, але давайте спершу поговоримо не про причини відставки, а про причини його призначення міністром оборони України. Перший аспект полягає в тому, що Михайло Федоров, ще коли був міністром цифрової трансформації, вже активно займався питаннями, пов'язаними із війною, хоча це не були профільні питання, які відносилися до його міністерства. Принаймні, не на 100% профільні. І, власне, зокрема, через це і я з Федоровим познайомився і почав співпрацювати з кінця 2023 року. Я можу навіть назвати момент, коли це було. Це було, я про це вже, здається, розповідав, коли я повертався з-під Бахмута, коли були проблеми у нас дуже великі з артилерією, був великий дефіцит снарядів. Держава тоді централізовано не закуповувала FPV-дрони. І я, побувавши в 93-й бригаді, на позиціях операторів дронів, на штабі батальйону, заїхавши в штаб бригади, поспілкувавшись з усіма ланками, так би мовити, бригадними, зрозумів, що ситуація срака. От що я тоді зрозумів. Чому? Бо бригада отримувала, як мені тоді сказали, 11 снарядів на добу, що малося на увазі снаряди різної номенклатури, а це бригада, яка там тримала оборону в районі Бахмута. Тоді росіяни продовжували наступ після того, як Бахмут захопили.
І я був шокований просто, неймовірно. Їхав назад до Києва. По дорозі я половину дороги мовчав, тому що в мене не було слів дібрати від того, яка була погана ситуація. Вся оборона трималася на дронах, а дрони постачали переважно волонтери. І зовсім не ті кількості, які були потрібні армії на той час. Тому я записав відеозвернення в дорозі з машини, де розповів про критичну ситуацію, пояснив, що ми не можемо зараз подолати дефіцит артилерії, але можемо хоча б його трошки компенсувати, закликав владу роздуплитися, звернувся також до президента України і попросив його вплинути на ситуацію, щоб держава почала закуповувати FPV. За кілька тижнів після цього президент Зеленський оголосив, що буде закуплено на наступний рік, 2024, тобто 1 мільйон FPV-дронів. Ось, і це був перший випадок, коли він почав говорити про FPV. Але ще поки я був у дорозі, в той самий день, коли я тільки опублікував відео, одним із тих, хто мені зателефонували, був Михайло Федоров. От, і ми з ним тоді спілкувалися. Говорили, я пояснював йому ситуацію, що він зробив після цього. Після цього він взяв мене і повів на нараду до Залужного, з яким я ніколи до цього раніше не бачився і не був знайомий, і де я Залужному розповідав те саме, тільки вже більш деталізовано. От, давав свої поради, як я бачив, що нам потрібно зробити, в першу чергу, не тільки в плані закупівель, а й створення штатно-організаційних структур в Збройних силах України. Я тоді пропонував, що ми маємо, окрім там створення рубаків, створити також і в кожному батальйоні взводи щонайменше ударних БПЛА. Не буду зараз вдаватися вже в деталі. От, словом, ми після того з Федоровим почали більше спілкуватися. Я бував на кількох нарадах, які він організовував, з військовими, з командуванням сил логістики і не тільки. От, і бачив його роботу. Власне, він займався також війною. Плюс, ви знаєте про проєкт електронних балів, який був запущений ще до того, як Федоров став міністром оборони. Плюс багато-багато інших проєктів, армія дронів, тощо, якими займався Михайло. Тобто він звертав увагу на війну, і, звісно, його призначення на посаду міністра оборони України було дуже органічним, логічним кроком. Та? Це перший аспект. Другий аспект полягав в тому, що у нас минулого року, також у липні, була антикорупційна криза. Нагадаю, Верховна Рада спробувала позбавити незалежності Національне антикорупційне бюро та Спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. На великий жаль, тоді Зеленський підписав цей законопроєкт, і він став законом. Це викликало дуже великі протести. Люди виходили на вулиці, так само на площу Франка. Це була перша акція з картонками, і після кількох днів протестів все ж таки президент Зеленський, він ухвалив рішення про подачу нового законопроєкту та повернення НАБУ і САП їхньої незалежності, що було дуже важливо, правильно. От, дуже добре, що тоді президент почув суспільство і пішов на цей крок. Це було справді добре. Закиньте на русоріз, а я зараз продовжу. Ось. І от учора, про в тому числі ці події, Михайло Ткач на «Українській правді» опублікував матеріал, де трохи більше прирозкрив, що відбувалося за лаштунками минулого року після усіх цих протестів за незалежність НАБУ і САП. Я маю процитувати. Рік тому, коли Банкова провалила літній контрнаступ на НАБУ і САП, в команді президента знайшлася лише одна людина, яка могла забезпечити конструктивну комунікацію з антикорупціонерами. Михайло Федоров, за свідченнями очевидців тих подій, не просто погоджував кроки влади з відмотування ситуації назад, а й протистояв тодішньому всесильному голові Офісу президента Андрію Єрмаку, який вважав, що потрібно навпаки дотискати. Позиція Єрмака полягала в тому, що треба ігнорувати протести, що треба йти на конфлікти з суспільством і позбавити все ж таки НАБУ і САП незалежності. Дуже добре, що тоді президент України не послухав Єрмака, коли він це пропонував. Що було далі? Далі, через кілька місяців, Єрмак отримує підозру від НАБУ. Зараз він, власне, підозрюваний по корупційній справі, і його судять.
що не заважає йому їздити, наприклад, на командний пункт Сирського до того, як той був відправлений у відставку. От. Наступна цитата з цього матеріалу. Після підозри Єрмаку постало питання наступника в Офісі президента. Тоді президент провів публічний кастинг, опублікувавши фото зустрічей з різними діячами, серед яких був і той таки Федоров. Як переконують одразу декілька джерел УП, наближених до Офісу, кандидат навіть прописав концепцію переформатування Офісу президента із джерела необмеженої влади на джерело реформ. Тут без деталей, але я можу підтвердити це. Але замість Банкової один із найдавніших членів команди Зеленського потрапив до Міністерства оборони. Власне, так сталося. Я вважаю, що це навіть на краще. От моя особиста думка, як Сергія Стерненка, те, що Федоров очолив Міністерство оборони, це, напевно, навіть на краще було. Але, як з'ясувалося з матеріалу тієї ж таки «Української правди», ось тоді, коли все це відбувалося, а саме наприкінці грудня, от початку січня минулого цього року, от Андрій Єрмак не відійшов на задній план, а брав активну участь в українському політичному житті. І спілкувався з тією самою Веронікою Феншуй, яку називають екстрасенкою, шахрайка, коротше. Ну, я не вірю в екстрасенсів, я вважаю, що це все дурня, яка вигадана для того, щоб з людей видурювати кошти. От, власне, він тоді з нею вів комунікацію і просив її про консультацію щодо можливого призначення Федорова на посаду голови Офісу президента. Згідно із скріншотом, який опублікувала «Українська правда», а це переписка, власне, Вероніки Феншуй разом з Єрмаком, він їй писав: «Доброе утро, мне кажется, друг собирается назначить вот-вот главу офиса. Все-таки Миша, буду сегодня его видеть, как то все идет и багато крапок, странным образом». На що оця Вероніка Феншуй, відома, видатна державна діячка, Макіавеллі нашого часу, особа, яка, вочевидь, має великі політичні таланти та досвід державного управління, бо інакше ж, чому б інакше Єрмак з нею би радився, правильно ж? Ну, от, вона пише, що вона би порадила сказати президенту щось на кшталт того, чи готує він собі заміну, розглядаючи призначення Михайла Федорова головою Офісу президента, для того, щоб спровокувати недовіру між президентом та Михайлом Федоровим, посіяти сумніви в голові у президента, і щоб, зрештою, президент таке рішення не ухвалив. Що це за бляха? В мене нема цензурних слів просто. Ну, тобто, як це можливо в реальності, що якась гадалка, екстрасенка, шахрайка по факту настільки може впливати на державну політику? Ну, це нонсенс. Ой, Господи. Закиньте на русоріз. Вероніка Феншуй визначає кадрові питання в українській державі. Класно. Я відмовляюся вірити в цю реальність. Ну, це неможливо. Ну як? 2026 рік. Україна незалежна держава з державними інституціями. Розвиток науки, поява штучного інтелекту. Вероніка Феншуй. Як це просто в одному реченні вміщається, я не розумію. Але це правда. Гаразд. То які тоді причини відставки Михайла Федорова з посади міністра оборони? Та сама «Українська правда» пише, що Андрій Єрмак рекомендував
звільнити Михайла Федорова з посади міністра оборони. Напевно, за вказівкою Вероніки Феншуй, куди ж без неї. Ми також знаємо, що Андрій Єрмак їздив до Сирського на пункт управління та й в цілому відвідував різні бригади. Тобто його вплив, вочевидь, не зник. Можливо, зменшився, але не зник. Публічно президент України Зеленський заявив, що він відправив Федорова у відставку, тому що в нього був конфлікт із Сирським. Але Сирський більше не головнокомандувач. Тобто передумови такого рішення зникли. Головнокомандувачем став Михайло Драпатий, з яким у Михайла Федорова хороші робочі відносини. І Михайло Федоров взагалі підтримував раніше ідею, що Драпатий має стати головнокомандувачем. Ну, то було би логічно повернути тепер Михайла Федорова, щоб підсилити Україну під час російсько-української війни. Але, напевно, я припускаю, я не знаю, але я припускаю, що, напевно, справжня причина в іншому. Можливо, причина відставки пов'язана з тим, що Михайло отримував зростаючу підтримку суспільства. Але це нелогічно тоді ухвалювати таке рішення. Бо у випадку відставки, ось, люди вийшли на протести, і ця відставка тільки додала Михайлу Федорову підтримки. Нелогічно. Можливо, тоді інша причина ще є. Міністерство оборони, поки Михайло Федоров був міністром, почало впроваджувати тендерні закупівлі. Не до кінця ще їх впровадили. На жаль, не впровадили тендери для FPV. Я був залучений до процесу розробки технічних вимог для закупівель FPV, так, щоб військові отримували тільки якісні дрони, щоб вони не валялися на складах, і щоб вони були придатні до використання. Я знаю точно, що деякі великі виробники були вкрай незадоволені впровадженням тендерної процедури і атакували мене, Михайла Федорова, Міністерство оборони через анонімні телеграм-канали. Купували навіть телеграм-канали для того, щоб здійснювати такі атаки. Але я не хочу вірити в цю причину. Проте для того, щоб точно зрозуміти, якою ж була реальна причина відставки Михайла Федорова, я думаю, нам знадобиться якийсь місяць-два часу. Чому? Якщо тендери залишаться і їх не скасують, або ще й розширять на закупівлі інших номенклатур, ну тоді ця причина відпаде. Що реальна причина відставки – це впровадження антикорупційних практик, процедур. Тоді, напевно, залишиться варіант того, що Михайла почали підтримувати люди через його реформи, але які не всі підтримувалися насправді суспільством, та й там було що ще змінювати. Але тоді це нелогічно, бо протести виникли і відставка додала Михайлу підтримки. Ну, от станом на зараз, за опитуваннями, абсолютна більшість українців вважає, що Федорова потрібно повернути на посаду міністра оборони. То тоді чому не повернути Михайла Федорова? Це залежить від причин його звільнення. В мене немає відповіді. Ну, тобто, в мене немає логічної відповіді, логічного пояснення, чому це не можна зробити. Те, що я чую останнім часом, що, можливо, не можна повернути Михайла Федорова на посаду міністра оборони, бо це буде виглядати як слабкість з боку президента. Що, мовляв, він вже ось пішов же ж на те, щоб змінити головкома, і якщо він тепер поверне ще й Федорова, це буде занадто. Ну, десь частково можна з цим погодитися, але ж ми демократична країна, і чути суспільство – це нормально.
І це не ознака слабкості, це навпаки, я вважаю, було би ознакою політичної мудрості. Дослухатися, зняти напругу, ну, тобто, допомогти державі виграти війну. Мені здається, це вище за все інше. Ну, от я особисто, коли ухвалюю ті чи інші рішення, я постійно ставлю собі питання, як це допоможе виграти війну? Як це підсилить нашу оборону? Ну, якщо ставити це питання собі, то я не бачу інших опцій, крім як повернути Михайла Федорова на посаду міністра оборони. Внести подання до Верховної Ради, щоб Рада проголосувала. Що дало би повернення Михайла Федорова на посаду міністра оборони? Це однозначно знизило би негатив, який зараз є в суспільстві. От. І він дуже великий, він значний. Ось. Це заспокоїло би людей. Люди багато в чому пробачили б ті кадрові рішення, які ми бачили до того, які, власне, і спровокували кризу, і, що не менш важливо, відновилася би нормальна робота Міністерства оборони України, тому що Михайло Федоров тільки ось увійшов в робочий ритм, ну, бо півроку – це нічого за мірками там державного управління. А новому міністрові треба ще півроку, щоб розібратися, як воно взагалі працює. Чи є в нас ці півроку? Нема, звісно. Нам потрібна нормальна робота Міністерства оборони. Тобто це би допомогло нам у війні. Плюс тандем Михайло Федоров-Драпатий давав би максимальний результат, я в цьому абсолютно на 100% переконаний. Тобто повернення дало би одні плюси. Я не бачу жодного мінусу. Для мене те, що президент, можливо, виглядав би слабким, це не є аргументом, бо це неправда. Президент не виглядав би слабким. Це було би проявом мудрості і сили прийняти таке рішення. Бо це в державних інтересах. Бо це вимагає суспільство. А ми все ж таки демократична країна. І чути суспільство дуже важливо. Зрештою, це би, що, напевно, також надзвичайно важливо, повернуло би людям надію. Ви розумієте, якщо ми говоримо про війну, про будь-яку війну, держава може мати яку завгодно кількість ресурсів, яку завгодно боєздатну армію, але все це не матиме жодного значення, якщо нація буде деморалізована. Моральний стан нації і військ, зокрема, відіграє колосальний ефект у здатності держави здійснювати ефективні бойові дії, чинити спротив, зовнішній агресії тощо. До чого призвело це кадрове рішення з відставкою Федорова? До деморалізації. До деморалізації у військах, до деморалізації загалом у суспільстві. У людей відібрали надію. Це саме так відчувається. Я бачу позицію людей, я бачу, що вони пишуть, я бачу, що вони говорять на протестах. Вони розлючені, тому що в них забрали надію. Це дуже небезпечна ситуація. І от оцю надію можна повернути. Бо якщо у нації не буде надії і буде підірвано її моральний стан, ця нація менш ефективно зможе чинити спротив. Деморалізована нація – це нація, яка програла. Закиньте на русоріз, бо все одно не можна здаватися і не можна опускати руки. Що ми маємо станом на зараз? Ми маємо деморалізоване суспільство, у якого трошки виріс дух, завдяки тому, що Драпатова призначили головкомом. Це хороше рішення, мудре. І суспільство, військові дуже поважають Михайла Васильовича. Але це не відновлює той стан моральний, який був до цього. У нас є дуже значний відкат. Що у нас відбувається в цілому по війні?
Росіяни наступають далі, не планують зупинятися. Росіяни не планують йти на переговори і на припинення вогню, і тим паче на зупинку війни. Тобто війна триватиме. Скільки ще? Ніхто не знає. Може півроку, або рік, або може ще 3 роки. Ніхто не знає, скільки триватиме війна. Разом з тим ми маємо вже зараз заблокований морський експорт. А ще постійні атаки на нашу інфраструктуру. Росіяни фактично перейшли до триваючої повітряної кампанії, використовуючи тактику випаленої землі. Що це означає? Це означає, що вони намагаються перетворити на нежиттєздатні цілі регіони, які знаходяться ближче до лінії бойового зіткнення або до російсько-українського кордону. І це великі виклики. Якраз, до речі, одна з... Та, в принципі, остання нарада, на якій я був в Міністерстві оборони, це було за кілька днів фактично до цієї всієї політично-військової кризи, вона була якраз присвячена тому, які методи протидії треба зараз напрацьовувати для того, щоб зупинити ось оцей терор. Що буде далі? Далі росіяни будуть, а вже ж, посилювати свої атаки, використовувати все більше балістики і безпілотників. Будуть нові атаки на нашу енергетику, починаючи з осені так точно, хоча вони і зараз не припинялися, але буде інтенсифікація цих атак. Зима буде дуже важкою. Кажуть, що важчою за попередню. Попередня була, самі знаєте, яка. Тобто ми маємо не дуже хороші зараз там перспективи щодо того, як у нас в країні будуть іти справи. Економіка, теж ви знаєте, в якому місці, не буду зараз матюкатися. Разом із тим, і президент України про це теж багато казав, росіяни планують оголосити нову мобілізацію і там за різними оцінками мобілізувати ще близько 500 тисяч осіб восени після так званих виборів до так званої Госдуми. Але насправді мобілізація там вже є, просто вона у прихованій формі. От зараз вони гребуть вже росіян, які там мають невеликі навіть правопорушення, проступки, гребуть їх і відправляють на фронт. Будуть це посилювати іще більше, що забезпечить їм плюс-мінус стабільний потік нового гарматного м'яса на війну проти України. Ми можемо змоделювати ще гірший сценарій, тобто там базовий сценарій, що вони просто продовжують набирати гарматне м'ясо і воювати приблизно з тією ж інтенсивністю, як зараз, або трохи вищою. А є сценарій ще гірший. Сценарій, який полягає в тому, що вони там мобілізують от ті самі 500 тисяч осіб. Що ми тоді будемо робити в такому випадку? Після мобілізації 500 тисяч, яка там триватиме певний період часу, від 3 до 6 місяців у росіян піде на те, щоб сформувати з новомобілізованих нові військові з'єднання або влити їх у існуючі військові з'єднання, тобто сформувати додаткові резерви загалом. А потім вони можуть цю силу використати або для підтримки наступальних дій на сході України, або навіть розширити там географію бойових дій, сухопутних бойових дій, скажімо, на північні регіони. Я не знаю, я зараз просто кажу в теорії. Тобто, що їм заважає там зібрати навіть 500 тисяч і там 300 тисяч відправити на схід, а 200 тисяч відправити на північ. Чи навпаки, тут моделюємо просто. Що в такому разі ми будемо робити? От що? Для того, щоб зупиняти цю армаду, нам потрібен технологічний розвиток, постійний і безперервний, коли ми не будемо втрачати навіть один день, а вже зараз ми втрачаємо час. А зараз у нас немає міністра оборони, який би вже розібрався з керуванням цього міністерства, який тільки за півроку, плюс-мінус якраз коли росіяни будуть готові ввести в бій нове мобілізоване м'ясо, тільки почне повноцінно керувати міністерством. Так собі ситуація, якщо чесно. Разом з тим, будуть інші скандали, в тому числі і корупційні, буде багато проблем накопичуватися зрештою, та моральний стан людей в цілому буде погіршуватися, тому що не буде електрики, або вона буде дуже там в обмеженому
часі на добу з'являтися. От. Це все ще більше буде людей деморалізувати. Разом з тим, станом на зараз ми вже маємо у людей незадоволений запит на справедливість. От те, що я зараз озвучую, я впевнений, в більшості високих кабінетів не розуміють. Я маю на увазі настрої суспільства. Я людина, яка був малим, мене привозили на помаранчеву революцію, але вже коли я був у свідомому віці, я був на Революції Гідності. Потім все моє життя свідоме тривало на протестах, на різних акціях. Я дуже добре розумію, що люди відчувають, чому вони виходять на протести, чому вони можуть вийти на протести. І що треба зробити, щоб люди не хотіли виходити на протести. Їх треба чути в першу чергу. І спираючись на свій досвід, я точно можу сказати, що у людей зараз є великий незадоволений запит на справедливість. Що означає незадоволений запит на справедливість? Він означає, що у людей, навіть якщо вони зараз розійдуться, всередині буде накопичена образа і злість за ті рішення, які були ухвалені, за те, що з ними це не було прокомуніковано, і за те, що потім, коли вони вийшли, їх не почули. Це викличе у людей ще більше внутрішнє накопичене роздратування. Причому зараз важливо також розуміти, я говорю не тільки за людей, які вийшли на протести, яких було багато по багатьох містах країни, а говорю в цілому про людей в Україні, які навіть не виходили на протести. І про військових говорю також. Тому що, згідно з тими ж соціальними опитуваннями, проти відставки Михайла Федорова виступили близько 70% українців. Це колосально багато. І от, протестні настрої нікуди не подінуться. Люди можуть розійтися і не вийти на протести, умовно, завтра, чи в понеділок, чи неважливо коли. Але протестні настрої збережуться, тому що не буде сатисфакції. І це означає, що коли буде якась нова криза, новий скандал, навіть, можливо, менших масштабів, аніж ті, які були цього липня чи минулого липня, люди легше будуть виходити на протести. Бо у них у пам'яті буде ситуація, що коли минулого разу вони виходили, їх не почули, і вони ображені, злі, захочуть вийти іще раз. Нахіба воно нам потрібно у воюючій країні, запитайте? Я не розумію, для чого нам це у воюючій країні треба. Як людина, яка провела значну частину свого свідомого життя на протестах, я зараз вважаю, що нам не потрібні протести в країні як постійне явище. Нам треба зберігати єдність, монолітність і боротися за виживання нації і держави. Але суспільству не лишають іншого вибору, крім як виходити на вулицю. Для чого це? Це небезпечно. Це може вартувати нам державності. Рішення, які ухвалюються, можуть вартувати нам державності. І подальша ескалація може вартувати нам державності. Це нікому не потрібно. Я вважаю так. Наступного разу, коли знову щось трапиться, погане, дай Бог, щоб не траплялося, звісно, але скоріше це не питання якщо, а питання коли. У людей буде думка, що, так це трапилося, бо пам'ятаєте, влітку Федорова відправили у відставку, або прийняли ще якесь рішення. Ось так це буде виглядати. Скажу іще одну річ, як людина, яка теж брала участь у багатьох протестах. Це закономірність, що коли активне громадянське суспільство виходить і його не чують, тоді воно починає шукати інші форми та методи досягнення своїх вимог. І це теж те, що не потрібно сьогодні воюючій країні, яка бореться за своє існування. Тобто зараз ми маємо ситуацію, коли політично-військова криза у нас з'явилася, і вона нікуди не зникла. Вона може змінити, свою форму.
Вона може певний час десь там бути на задньому тлі, але вона залишиться. І це потрібно змінити. Для того, щоб ми вистояли, щоб у нас всередині країни була єдність, без якої неможливо вистояти, потрібні рішення, які заспокоять суспільство, і які точно підсилять Україну у боротьбі за своє існування. Потрібно повертати Михайла Федорова на посаду міністра оборони України. Я не бачу інших варіантів зараз. Я не бачу кращих кандидатур. Я не бачу інших кандидатур, у яких був би план, що нам робити під час війни. Бо його просто нема. Звісно, у нас є тепер головнокомандувач Драпатий, і це хороше підсилення українського війська. Але один лише головнокомандувач не може виграти війну. Це має бути синергія президента України, головнокомандувача, міністра оборони і українського суспільства, української нації. Цієї синергії зараз немає. Є роз'єднаність. І я дуже прошу, я благаю президента України ухвалити рішення, яке дозволить нам зберегти єдність і зберегти країну. Я не бачу інших варіантів. На русоріз закиньте. Тепер давайте перейду до відповідей на ваші питання. Ви мені їх ставили в закритому каналі, в секретному, в який ви можете потрапити, підписавшись на монобазу нашого фонду, для того, щоб ми могли планувати краще закупівлі і бачити, скільки ми будемо отримувати надходжень для закупівель дронів і поставок їх на фронт. Чому ми не б'ємо по залізнодорожних вузлах Російської Федерації? Ну, по-перше, б'ємо, по-друге, це ще питання наявності в нас засобів, вони не безкінечні і доводиться обирати, які цілі атакувати більш пріоритетно, які менш пріоритетно. Мені здається, нафтова галузь загалом російська – це найпріоритетніша, одна із найпріоритетніших цілей для українських атак поруч із військово-промисловим комплексом. Ну і приємним бонусом є атаки на логістичні центри. Це також б'є по російській економіці. Чи є шанс повернути Федорова на посаду міністра оборони? Друзі, я вам скажу так. Шанс є завжди, поки ми з вами цього прагнемо. І поки ми боремося. Чи закінчиться війна до 30-го року? Я не знаю, але цей сценарій не можна відкидати. Чи є у нас шанс завершити війну перемогою у вересні 23-го року? Ви б ще конкретну дату написали. Що треба робити для цього? Для цього треба план. А план є у Федорова, а іншого плану нема. Що буде робити Федоров і Стерненко далі, якщо все ж таки не вийде повернути Михайла на посаду міністра оборони України? Ну, дивіться, питання, чим буде займатися Михайло, це питання до нього. Я не можу за нього відповідати. Я думаю, що він буде займатися чимось, що допоможе все одно Україні боротися, знаючи його трохи. А що стосується мене, то я буду далі також займатися тим, щоб допомагати нашій країні, допомагати українській армії боротися, щоб українські воїни отримували найкращі дрони. У нас сильна команда в фонді, і ми можемо приносити нові технологічні рішення. Але, звісно, це не той масштаб, якби це здійснювалося через Міністерство оборони. Доброго дня. Величезне дякую за вашу роботу. У мене питання трошки не по темі відео, а стосовно прем'єр-міністра України. Чому зняли Юлію Свириденко? Чим це може зашкодити Україні? І що ви думаєте про нового прем'єра? Щодо нового прем'єра, пан Сергій Корецький – це сильний менеджер. І я думаю, що він зможе допомогти Україні. Що стосується Юлії Свириденко, я не знаю, чому її зняли.
І це знову ж таки одна з проблем, яка сьогодні у нас в країні є, що з суспільством не комунікують ті чи інші державні рішення. Взагалі, відставку прем'єрки мала би комунікувати Верховна Рада, коаліція. Ну, за Конституцією в нас прем'єра обирає і призначає парламент. Але сталося, як сталося. Сьогодні йдемо в театр. Тут, вочевидь, мається на увазі нові протести біля театру на площі Івана Франка в Києві. Я бачив, що люди планують сьогодні знову збиратися о 20:00 на площі Франка і у своїх інших містах, якщо ми говоримо не про столицю. Питання про Драпатова. Що треба очікувати на перший час від нього? Тобто, що має бути виконано, на вашу думку, протягом перших 6 місяців? Слухайте, я не буду виписувати завдання головнокомандувачу, це дичина, як на мене. Але я можу сказати точно, з чим він зіткнеться. Він зіткнеться, я про це вже говорив, з кризою управління військами. Він зіткнеться з тими ж проблемними деякими штурмовими підрозділами, точніше, командирами штурмових підрозділів, які не бережуть людей. Він зіткнеться з тим, що необхідно буде точно міняти багатьох командувачів, які себе бездарно або навіть злочинно проявили за часів минулого головнокомандувача. Питання тільки в тому, і це не повний список, тобто він зіткнеться ще з проблемами на фронті, що дуже важливо, і їх треба розв'язувати. Але ключове питання в тому, чи дадуть йому це все реалізувати. Чи дадуть йому кадровий карт-бланш, зокрема. Оце питання відкрите, я не знаю. Я сподіваюся, що так. На якій позиції, окрім Міноборони, ви могли би побачити Федорова? Зеленський таки не пішов на зустріч народу, але він несе відповідальність і, можливо, для себе зрозумів, що не хоче Федорова в Міноборони. Яка ваша думка? Слухайте, я не бачу Михайла Федорова на будь-якій іншій позиції, крім Міністерства оборони України. Усе інше – це не робоча модель. Чи може Федоров очолити протести? Це питання до Федорова, знову ж таки. Я не Михайло Федоров, але я думаю, що це було би неправильно, тому що це більше політизувало би протест. І те, що його там немає, мені здається, це вірне рішення. Ось. Бо нам не потрібно підсилювати протистояння всередині країни зараз. Чи з'явилося у вас більше вільного часу для відпочинку? Ні, тому що я така людина, що коли в мене з'являється вільний час, я знаходжу собі ще якусь нову роботу. Я цілком усвідомлюю, що ви зараз на своєму місці, але в нашій політиці не вистачає таких людей, як ви. Чи думали ви над можливістю бути великим політиком? Мене дратують такі питання, як і розмови про вибори зараз. Ми зараз не маємо жодних передумов для електорально-виборчого процесу, оскільки у нас триває велика війна за наше існування, і поки ця війна триває, будь-які розмови, як на мене, про політичний процес можуть шкодити єдності всередині нашої країни. Хоча з єдністю у нас вже є, на жаль, проблеми. Чи ніхто не постраждав з вашої команди на виставці? Ні, ніхто не постраждав. Наших людей, нашої команди не було на вчорашній виставці на Київщині. Я так розумію, питання про це, про виставку, по якій вдарили. А наша команда дуже відповідально ставиться до заходів безпеки, тому там наших людей не було. Чи залишилась команда Михайла працювати в Міноборони? Та чи могла б вона у випадку, якщо Хмару залишать, допомогти йому швидше включитися в роботу? Так, наскільки я знаю, команда Михайла залишилася в Міноборони. І так, вона допомагає Хмарі в тому, щоб він швидше міг зрозуміти всі нюанси роботи міністерства. Але я думаю, що пан Хмара буде і свою команду якусь формувати. Не знаю. Це питання більше до нього. Чому мітинг у Києві, принаймні, почав перетворюватися на якийсь цирк, де ми прийшли повертати Федорова, а починаємо кричати за все на світі? За виставку зброї, за Кіма. Так, це ж важливо, але в нас наразі інша ціль. Всередині люди качають
Народ, наче ми на реп-концерти прийшли. Слухайте, не душніть, будь ласка, не ображайтеся за таку відповідь, але люди прийшли висловити свою позицію, те, що в них наболіло. Вони мають право будь-яку позицію висловлювати з будь-якими вимогами, тому що ми демократична країна. І це цілком нормально. А ще важливо розуміти, що у людей вже накопичилася напруга внутрішня від багатьох проблем, і вони хочуть про це сказати. І це теж вони мають на це право. А ще це їм трошки, може, допоможе виплеснути емоції і поліпшити їхній моральний стан. Якщо Зеленський не прислухається і не поверне Федорова, то чи не варто починати виходити на мітинги за його відставку? Ні, я вважаю, не варто, тому що воююча країна без президента, верховного головнокомандувача – це слабка країна, яка не зможе перемогти у війні. І вистояти навіть не зможе. Чи є шанс колись подолати корупцію в Україні? Що для цього потрібно? Подолати корупцію на 100% ніколи не буде можливим, тому що так не буває в жодній країні світу, але можна зменшити її присутність в державі. І для цього потрібні незалежні органи правопорядку. Окей, в нас є незалежні НАБУ і САП, а що з іншими органами правопорядку? Чи можете ви сказати, що в нас незалежна поліція? А чи можете ви сказати, що в нас незалежне ДБР? Ні, звісно. Тому потрібні реформи і ще раз реформи. Ці органи повинні бути позбавлені будь-якого політичного впливу і максимально цифровізовані. Цифровізація допомагає вбивати корупцію. Але, на цю тему можна ще дуже довго говорити, це я так, парою думок поділився. Пане Сергію, коли книга буде завершена? Я сподіваюся, що чернетку, рукопис я завершу до кінця літа. Якщо президент і надалі ігноруватиме мирні мітинги, а люди зрештою здадуться, який сигнал це подасть владі? Чи не сформує це переконання, що суспільну думку можна безкарно ігнорувати, ухвалювати будь-які рішення та й надалі допускати корупцію, адже суспільство все одно не зможе цьому протидіяти? Слушне питання. Дякую за нього. Дивіться, з одного боку, суспільство буде більш накручене, радикалізоване, незадоволене через те, що їх не почули, якщо їх не почують, а я сподіваюся, що почують. І протестні настрої суттєво збережуться в суспільстві. З іншого боку, дійсно, влада може подумати, що протести, в принципі, можна ігнорувати, але це створить ще більш небезпечну, вибухонебезпечну ситуацію, коли наступного разу люди вийдуть, якщо вийдуть, тобто якщо знову щось трапиться, не дай Бог, погане, і їх знову не почують, це буде катастрофа. Краще цього не допускати. Ой, дорогі друзі. Що вам сказати? Ситуація не дуже, але дуже круто, що є ви, і ви не здаєтесь, і ви боретесь, і ви висловлюєте свою громадянську позицію. Це дає дуже багато надії, насправді. Навіть попри те, що станом на зараз, на сьогодні, на цю хвилину, суспільство, здається, не дуже чують. Як би там не було далі, тобто, що би в нас далі не відбувалося, ми повинні пам'ятати найголовніше, що ця війна – це війна за наше виживання. І тому ми не маємо права опускати руки, і тому ми не маємо права здаватися, як би погано не було, що би в нас тут всередині не відбувалося, ми повинні все одно бути налаштовані на спротив, бути в війську або для війська та максимально армії допомагати, тому що так ми маємо подолати всі ці випробування, і зовнішні, і внутрішні. Інших варіантів немає, бо інакше нас вб'ють, нашу країну знищать. І тут не буде ніякої влади, ніякої країни, ніякої держави, ніяких інституцій, ні хороших, ні поганих. Тут будуть окупаційні органи, які будуть використовувати українців
для наступної війни як мобілізаційний ресурс, і будуть вбивати, масово репресувати українців, що вже, на жаль, було у нашій історії. Тому цього не можна допускати. І що би далі не відбувалося, які би події не траплялися, які би кадрові рішення не ухвалювалися, так, ви маєте право на свою думку, так, ви маєте право протестувати, висловлювати свою громадянську позицію, і ви молодці, що ви це робите, проте не опускайте руки. В жодному випадку не опускайте руки. Є люди, дуже багато людей, завжди є люди, яким тяжче за вас. Пам'ятайте про них і допомагайте їм. І бережіть себе. Слава Україні!